Ситуація у нас на сьогодні в області стабільна, але вона стабільна за рахунок того, що система охорони здоров'я, заклади охорони здоров'я і ті управлінські рішення, які були прийняті, в тому числі департаментом здоров'я, керівниками установ, обласною радою, яка прийняла 3 програми. І дякую сьогодні, ви також проголосували за програму по підтримці закладів охорони здоров'я і фінансуванні, в тому числі фінансуванні по ковіду. У нас досить довго ми йшли по протидії епідемії коронавірусу. Якщо вам цікаво, я буквально декілька хвилин зайняв би вам, розказав, що ми зробили, що ми зараз і що ми очікуємо. Насамперед, розпочалося ще в березні місяці. Перші випадки пішли, це гінічні, якщо ви пам'ятаєте. Потім квітень місяць ми прийняли з вами програму по протидії коронавірусу, оскільки тоді ще не контрактувалися заклади охорони здоров'я з Національною службою здоров'я саме по ковіду. Ми прийняли це рішення, перші пішли виплати по нашим медичним працівникам, по нашим закладам. Ми постійно підключали заклади охорони здоров'я по боротьбі з ковідом для контрактування з Національною службою здоров'я. Там повинні бути витримані декілька позицій. Перше, це наявність інфекціоністів, це наявність реаніматологів, це наявність ліжок, хоча б якимось чином забезпечених киснем, я говорю так, як є, і також заклади охорони здоров'я повинні були мати велику кількість ліжок. Ми чітко, обґрунтовно перерахували кількість ліжок, які в нас знаходяться в закладах охорони здоров'я, і ми вийшли на сьогоднішній день на 4000, майже на 4600 ліжок. Це заклади охорони здоров'я загальної системи, за виключенням закладів охорони здоров'я, які за жодних умов не можуть бути переведені в заклади по боротьбі з ковідом. Це обласна лікарня, тому що там нейрохірургія, там судинна хірургія, комбустіологія, там ревмокардіологія. Це наші заклади вузькопрофільні. Це онкодиспансер, психдиспансер, протитуберкульозний диспансер, будинок дитини і обласна дитяча лікарня. Ми пішли іншим шляхом, чому в Україні, ну, скажімо так, немає якихось стандартів відпрацьованих, які ми відпрацювали в себе в області. І ми бачимо на сьогодні, що ми дійсно правильно це зробили. Плюс заклад охорони здоров'я, який найбільш підготовлений хірургічно, реаніматологічно і лікує всі нозології, плюс має на своїй території центр серця. Тому що ми повинні знати, що епідемія – це все, ми її розуміємо і ми протидіємо їй, але є хвороби, від яких помирає набагато більших людей. Це серцево-судинні, це онкологія, це пульмонологія, гастроентерологія. Я не буду зараз переліковувати, але це є. Наша лікарня ХБК, було прийнято рішення для того, щоб цей заклад був закладом, який за жодних умов не може бути ковідним. Однак ми його законтрактували по ковіду і ми його віддали виключно для ковідних вагітних. Там 30 ліжок. Чому? Тому що там є свої гінекологи, акушер-гінекологи, потужне пологове відділення і воно окремо стояче. Чому 30 ліжок? Тому що ми проаналізували, що по принципу розгортання епідемії в Китаї на велику кількість їхнього населення, яке було інфіковане ковідом, вагітних було 19 всього. У нас на сьогоднішній день, на позавчора було 0, наприклад, на сьогодні вже в нас є 5 вагітних, 2 з них з підтвердженим, 3 з непідтвердженим діагнозом ковід. Всі вагітні, які лікувалися, їх було близько 30 за весь період, вони всі вилікувались. Діти абсолютно здорові, знаходяться вдома. Заклади, які ми підключали, це заклади найбільш потужні. Це Нова Каховка, Каховка, Берислав, Генічес, Скадовськ, Гола Пристань і Олешки. Голу пристань ми також визначили закладом охорони здоров'я по боротьбі, по допомозі хворим на ковід, в яких є ниркова недостатність. Це хворі, які знаходяться на гемодіалізі. Таким чином ми їх підсилили і кисневими станціями, кріоциліндрами, і забезпечили
повний цикл лікування хворих. Ми вийшли на сьогодні на 4600 ліжок. По наказу Офісу Президента 1731 ліжко повинно бути з підведеним киснем. Ми його розділили на декілька частин. Перше – це централізований кисень. І це кисень, який забезпечується кисневими концентраторами. Кисневими концентраторами – це відділення, які мають менше 20 ліжок, тому що там недоцільно заводити мережу кисневу велику. І друге – це велика мережа киснева, а вона займає 80% від загальної кількості ліжок. Таким чином, ми на сьогодні на ранок з вами вийшли, дякуючи тим, що ви проголосували, і ми прийняли на минулій сесії кошти ковідні. Це друга частина ковідних коштів, 56 мільйонів. До цього ми прийняли 10 мільйонів 400 тисяч. До речі, на сьогодні 80% коштів або 53 мільйона вже пройшли через казначейські рахунки, ми її використовуємо. Це всі заклади охорони здоров'я нашої області. Ми вийшли на сьогодні на 1612 ліжок із киснем. Учора, я вам доповідаю офіційно, це вперше в Україні, вчора ми запустили найпотужнішу бочку кріоциліндра на 20 тонн обласна інфекційна лікарня. Сьогодні ми таку бочку запускаємо, і не тільки запускаємо, а підключаємо до подачі кисню лікарня імені Тропіних. Ви можете поїхати і сьогодні подивитися. Абсолютно на безкоштовній основі нам надали. Лікарня Тропіних 300 ліжок, 150 ліжок обласна інфекційна лікарня. Обласна інфекційна лікарня визначена закладом, де знаходяться хворі середньої і тяжкої ступені важкості, виключно з підтвердженим діагнозом COVID. Лікарня імені Тропіних, вона взяла на себе зразу функцію, чому ми виграли в часі і ми виграли місто. Тому що ми наказом департаменту було визначено чітко, що це не тільки заклад, який надає допомогу хворим на боротьбі з COVID, а цей заклад, який визначений для госпіталізації підозр і тяжких пневмоній. Ми їх не залишили вдома і ми цей ланцюг хоч якимось чином перервали. І зараз ми підключили і вже працює лікарня імені Карабелєша, 270 ліжок. Там також встановлені зараз кріоциліндри, вони будуть підключені. Зараз ми у нас на сьогоднішній день 8960 мешканців Херсонщини, в яких підтверджено діагноз COVID. 1092 із них знаходяться в закладах охорони здоров'я або 12,7%. Це один із інтегрованих показників, за яким я слідкую кожного ранку. Якщо він буде переважати більше, ніж 15%, ми будемо вживати всіх заходів для того, щоб ми правильно госпіталізовували хворих. Хворі госпіталізуються в нас. Багато було дописів у Фейсбуці, що тепер фельдшер не може госпіталізувати сам, тому що це, як би це вам сказати, я вважаю, що це абсолютно правильно. Є випадки, коли приїжджаєш, по-перше, 270 викликів за добу в місті Херсон виконує всього 17 бригад. У нас не вистачає зараз бригад швидкої медичної допомоги, багато хворіє медичних працівників. Всього 566 медичних працівників, які перехворіли, на жаль, семеро з них померли. Коли фельдшер приїжджає на виклик і йому починають, вибачте, за таке негарне слово грузити, що в мене я чихнув учора, візіть мене в лікарню. В такому випадку по телемедичному комплексу передається інформація на кол-центр, який знаходиться в єдиній диспетчерській, де чергує два лікарі, і вони приймають рішення, чи госпіталізувати хворого, чи ні. Це якщо йде сатурація нижче, ніж 94, якщо цукровий діабет, якщо імунодепресивний стан, або вік за 65, дитина вагіт. У мене є цілий перелік, які йдуть першочергово на госпіталізацію. Таким чином, у нас на сьогодні середній відсоток зайнятих ліжок по області 40, на ранок 47,9. Відсоток хворих, які отримують кисень від тих хворих, які знаходяться на госпіталізації, 62%. Це досить високий показник, і ми будемо протягом двох днів його переглядати.
Тому що кисень, він як і дає допомогу, так він і шкодить людині. По нашим канонам не більше 3% хворих повинні бути переведені на ШВЛ. Це також надзвичайно важливо, тому що після переходу на ШВЛ досить велика летальність в усьому світі, не тільки в Херсонській області. Проте в районах у нас зайняті зараз ліжка в лікарнях, де 160 і 200 ліжок, 9 хворих, 14 хворих, 36 хворих. Тобто у нас в районах зараз недозагружені, скажімо так, ліжок, проте більше ніж 60% у нас завантаженість міста Херсон. Це цілком і логічно. Чому? Тому що у нас Херсон, Новокаховка, Каховка. Найбільша скупченість населення на квадратний кілометр, розвита інфраструктура, ТРЦ, фабрики, розважальні, плюс басейни і фітнес-клуби, де найбільше всього передається вірус в наших спортзалах. І, на жаль, абсолютне нехтування нашими громадянами протиепідемічних заходів. У нас найбільша завантаженість і критична ситуація по ліжкам може бути з 8 по 12 січня і з 20 по 24 березня.